Добрий вечір, пані Віро. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, давайте з останніх новин. Вчора в засобах масової інформації вже були матеріали про те, що Надія припинила голодувати. Як ви можете це прокоментувати? Вона не припинила голодувати. В Надії були проблеми. І все, ну, да, я дивно, чого це були проблеми на 73-му дні без їжі. В неї болів шлунок, в неї 3 дні була блювота, я так розумію, жовчу. І боліло серце, бо кров згущується, серцевим м'язом важко качати таку густину. І щоб це припинити, вона випила куриний бульйон, бо це те, що дали тюремні лікарі. Куриний бульйон у таких стадіях взагалі не можна. Вони просто можуть знищити людину. Там немає вуглеводів. Це те, що так потрібно виснаженому організму. Це слово, яке дуже бояться всі дівчатка, які худнуть. Так от, їй потрібні ці вуглеводи, це в першу чергу яблучний сік, мед з водою, ну, яблучний сік розбавлений з водою. Ну, і дали куриний бульйон, щоб припинити всі ці болі і приступи була судорога. А зараз вона, я не знаю, як вона зараз, тому що адвокати в неї були, толком мені нічого не сказали. Сказали, вона лучше, ніж вночі. А як вона була вночі, я не знаю. Наша делегація лікарів ще не доїхала, тому що наш Петро Олексійович Порошенко ледь тиждень підписав звернення до Путіна, щоб пропустили українську делегацію. Я зв'язалася з прес-секретарем Володимира Володимировича Путіна, щоб просто слідкували ноту від МЗС України до Росії МЗС про делегацію українських лікарів. А сьогодні мені сказали, що не бачили, а по іншому питанню, щоб відпустити, звільнити по списку полонених, а от про лікарів не бачили. Отака біда у нас. Надя дуже чекає українських лікарів. Я не знаю, як ще зробити, щоб теж пришвидшити цю дію. Міністерство закордонних справ України звернулося, запросило мене, розповіло, що вони формували делегацію українських лікарів і вже направляють їх туди. Все б нічого, якби я сама не формувала цю делегацію. І якби я сама не бігала тиждень по тому, адміністрацію президента не обурювалася, а чому не підписуєте лист? Нещасний лист, один підпис. Ви ж поставили підпис на наказі Героя України присвоїти. То може давайте лікарів пошлемо. Скажіть, будь ласка, а що зараз адвокати взагалі говорять? Наскільки можливо туди потрапити? Якщо ця делегація поїде, вона зможе туди потрапити хоча б? Дивіться, давайте забудемо в цій справі слово адвокати, тому що вони тут, при всій повазі до юристів цієї планети, вони в цій справі весільні генерали, як висловлюється. Тобто люди, які не вирішують нічого. Тому дозвіл до доступу до Наді українським лікарем має надати Кремль. Його має оформити цей дозвіл слідчий комітет Російської Федерації, ну, зробити всі необхідні процесуальні, процедурні дії, ну, щоб це виглядало якось так. От і все. Якщо наш президент підписав саме те, що треба, якщо наш МЗС передало саме те, що треба, я не знаю, коли ще там, як, кого ще смикать. На жаль, в мене немає телефону Володимира Володимировича Путіна. Тому дзвоню поки що тим, хто є, але незабаром свята, вихідні дні, як мінімум, 3 поспіль. Як до Наді, хто потрапить, я не знаю. Сьогодні адвокати в неї були, купують їй дитяче харчування без консервантів і соки. Ну, це теж не те, що треба, але ладно. А якщо вони її купують, їх сьогодні, то можливо, завтра день прийому передач, якось їй це потрапить, якщо потрапить. Надія написала листа, звернення до всіх українців, і там написала, що вона трохи змінить тактику і буде продовжувати боротися. Ну, складати зброю в Російській Федерації українцям немає сенсу, тому що знищить. А ми будемо працювати тут на своїх побратимах. Сподіваюсь, нам стане сили і розуму перемогти.
Віру, у нас зараз в студії якраз двоє з тих людей, які записували звернення до Надії. Скажи, будь ласка, багато зараз взагалі листів таких підтримки надходить на адресу Надії? Я дуже просила, щоб була хвиля листів до Наді. Все чудово, люди просто прийшли, не зрозуміли. Просто треба йти і скидати ці листи. Мені їх передавають, класно, але я йду і я їх скидаю в поштові скриньки, клею туди марки і пишу адресу СІЗО. Вони не сходять, я все це передаю туди поштою, так чи інакше, тому що Російська Федерація повинна бачити, як ми всі за одного і один за всіх. Не сходять, люди небайдужі. Люди і Надя зробили в цій справі наших українців, які там полонені, більше, ніж всі адвокати, всі політики разом з ними. Люди і Надя. А і те, що стосується відеозвернення, вона не зможе його побачити, так? Ні, це неможливо, на жаль. Хіба що фотокартку роздруковано після одного відеозвернення. Тому якщо ви маєте якесь бачення, що це може бути фотокартка, то можете мені на e-mail вислати чи в Facebook. Я зможу передати адвокатам, вони свої очі і в чергу покажуть, коли підуть до неї. Взагалі-то ми можемо писати. Ми можемо писати. Якби ми знали раніше про це, то ми б всі разом, мабуть, би написали листа, а можливо і кожен окремо. Ми можемо озвучити зараз в ефірі, на яку адресу писати для Наді листи? Так, звичайно, листи бажано, щоб кожен окремо, тому що якщо купа листів в одній бандеролі, вони можуть їх або не передати, або взагалі знищити, тому що цензура все це проглядає. Якщо там кожен лист по декілька строк, це нормально. Адреса, індекс 10-70-76, Росія, город Москва, вулиця Матросская, тишина, дом 18, СІЗО 1, Савченко Надежде Викторовне, 1981 года рождения. Обов'язково вказувати рік народження, 81-й.